В кафе в тихому центрі Харкова Дмитро працював поваром. 24 лютого приїхав на робоче місце забрати деякі речі, але залишився тут на одну нескінченну зміну. І мені позвонила хазяйка і предложила: «Дім, ти не хочеш допомагати людям?» На що я їй відповів: «Да, хочу, я якраз збирався в тероборону». Вона говорить: «Ну, в тероборону поки що тобі ще не час, говорить, можеш просто допомагати якщо людям». Спочатку Дмитро готував обіди, а потім перейшов до випікання хліба, якого тоді майже ніде не було. Тому довелося швидко опанувати професію пекаря та створити власний рецепт. Почав, грубо говоря, хімічити, смотреть в інтернеті там какие-то, потом решил создать сам свою технологическую карту, потому что в интернете там пишется на несколько буханок, а мне надо было именно производственная нагрузка, чтобы было желательно около 40 штук. Каже, перші дні виходило не дуже, але десь за тиждень вдалося набити руку. Ну, я скажу так, я ничего не испортил, то есть все можно было вернуть на круги своя, просто добавить там или больше воды, или больше муки, вот, пыталась, ну, бывало просто оно не промешивалось, а приходилось вымешивать самому руками, потому что оно или сильно жидкое было, или сильно твердое было, и когда воду добавляла, оно вообще... То есть, единственный раз, когда вот реально я испортил муку, это, наверное, было, когда нам выключили свет. То есть, у меня был замес, он почти уже заканчивался, и, получается, нам выключают свет полностью, и я ничего с этим замесом сделать не могу, в морозилку его не засунешь, в холодильник тоже. Испечь ты его не испечешь, потому что света нет. Вот. И вот это, наверное, единственный раз, когда я выкинул 15 килограмм полностью, ну, сырья. Хлеб наш состоит из 5 компонентов. Это сахар, соль, мука, дрожжи и растительное масло. Это идет 48 буханок хлеба. Каждая буханочка весит 350 грамм. Нужно добавлять все пропорционально, и должна быть мука высшего сорта, потому что чем больше клейковины, тем лучше оно лепится. Дмитро мешкає в приміщенні кафе постійно. Так зручніше. Продукти привозять не за графіком, тому він постійно має бути на місці. Весь гардероб складається з тих речей, що подарували волонтери. До того ж, в приміщенні є підвал. Там Дмитро облаштував спальне місце. Я не знаю, как эта штука называется. Вроде это пенопласт, вроде нет. Вот была вот такая штука, она идет двух слоев. Потом идет плед, еще один плед и еще один плед. Хочу сказать, что очень удобно даже так. Ну, то есть я привык, и вот я недавно ночевал дома, и мне было неудобно. Процес роботи з тістом та випікання на паузу не поставиш, тому тихо на вулиці чи ні, потрібно працювати. Це було дуже сильно слышно, ти там печеш, воно може щось дуже сильно взорватися, окна можуть затруситися. Ну, як сказати, і не так сильно було страшно, але більше було неприємно слышати ці звуки. Воно дуже сильно збивало, демотивувало. І для того, щоб мені було страшно, я включав музику, желательно погромче, щоб не слышати цього. Зараз вам покажу. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Основні клієнти Дмитра – поліція та військові, які дізнавалися про міні-пекарню від волонтерів. Приїжджаємо з самих перших днів війни. Хліб дуже вкусний, ребятам всім дуже подобається. І велике дякую Дімі. Середня кількість буханок в день – близько 150. Одного дня вдалося випекти 320 хлібин. За приблизним підрахунком, каже Дмитро, кількість виготовлених буханок вже перевалила за 20 тисяч.